З метою підвищення рівня професійної майстерності та обміну досвідом між силовими структурами та правоохоронними органами в рамках проведення співпраці згідно договору з клінічним навчальним центром у Хмельницькій області на базі центру проводиться спільне практичне заняття щодо використання та застосування кінолів в суміжних структурах. Дані заняття проводяться з представниками кінологічних служб, установ виконання покарань та слідчих ізоляторів, які безпосередньо відповідають за кінологію в себе на місцях. На занятті ми розглянули основні завдання, які стоять перед кіновими Національної поліції, а також комплектування, підготовку фахівців-кінологів в Національній поліції. Слухачі ознайомилися з навчально-матеріальною базою, яка використовується під час занять кінологічними групами. Дані заняття з практичної частини мають дуже вагомий внесок в тому, що проходить обмін досвіду, люди беруть для себе позитивні всі фактори, які можуть в подальшому використовуватися для підготовки собак і кінологів в себе в установах виконання покарань та слідчих ізоляторів.